А що по натяжним стелям? Там дуже цікава історія, ми почали їх фарбувати. Ну, не ми, а, скажімо, наші підрядники, які з нами співпрацюють, був цікавий запит, хлопці звернулися, кажуть, нам треба пофарбувати натяжну стелю. Чи є у вас така фарба? Ну, ми відповіли, звісно, що в нас фарба то є, але треба пробувати робити зразки і тому подібне. Тому нам привезли шматочок натяжної стелі, ми її натягнули, пофарбували нашою топовою фарбою Plain Clean. Вона висохла, ми, скажімо, зняли це натяжіння цієї плівки, протестили самостійно, дали нашим підрядникам протестити, і дійсно фарба дуже класно тримається на полімерній цій плівці, вона не лущиться, вона не затирається, вона дуже класно фарбується і легко. І от уже перший об'єкт відфарбували, всі задоволені, і зараз вже фарбують наступний об'єкт також нашою фарбою, саме натяжну стелю. Досить така прикольна історія. Дійсно, ну хтось би сказав, навіщо їх фарбувати, але чомусь потрібно, і це ми змогли закрити це питання за допомогою саме нашої фарби.